Турельку нам передала львівська IT-компанія, яка займається на даний момент розробками для оборонної сфери. Турелька заточена під те, щоб на неї ставили ПКТ, кулемет 7,62 мм. Є три короба на 250, 450 і 600 патронів. Так, все. Хто там наступний працює? Управляється дистанційно двома методами. Перший через мережевий кабель. Зарома на подобі. Так, хто там? Включаємо. Другий через Wi-Fi. Через Wi-Fi будемо старатись не використовувати, бо можна засвітити її на позиціях. Постараємося працювати тільки по кабелю, вже обладнуємо для неї позицію. Не буду в ефірі озвучувати яку. Є. Ага. Переводь собі різку туди. Бач, до яких різку їм. Все, тепер собі зближуй. На даний момент готуємо бійців, які будуть з нею працювати. Розказуємо їм все по управлінню, по налаштуванню, щоб вони поставили, налаштували і могли працювати. Ти зближ більше і точність відпрацьовуй оцим. Він точність. Як коригує ціль.